Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника. Підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головні події цього дня. Вісім флаконів сироватки проти дифтерії завезли на Хмельниччину. 25 жителів села Кутківці Чемеровецького району зібрались під селищною радою, аби висловити незадоволення ремонтом дороги місцевого значення. Хмельничани отримали золото на чемпіонаті України з регбі серед молодших юнаків. Вісім флаконів сироватки проти дифтерії завезли на Хмельниччину. Про це повідомила заступник головного лікаря Хмельницької міської інфекційної лікарні Нінель Марцонь. За її словами, сироватку надала Всесвітня організація охорони здоров'я. Більше розповість Тетяна Ворожцова. Це сироватка проти дифтерії, яку отримала Хмельницька інфекційна лікарня. Для пацієнтів вона безкоштовна. Чи достатньо отриманої кількості флаконів, заступник головного лікаря Хмельницької міської інфекційної лікарні Нінель Марцонь пояснює. По лінії ВОЗ Україна отримувала сиворотку і на нашу область розподілили 8 флаконів антитоксина дифтерійного по 10 тисяч одиниць. В залежності від того, в якому стані перебігає хвороба, легкий, середній, важкий, може використовуватись від 10 тисяч, тобто один флакон на пацієнта. Якщо це важка форма, може бути навіть до 100 тисяч, тобто до 10 таких флаконів, які ми отримали. Країна-виробник дифтерійного антитоксина – Індія. Термін придатності – до листопада 2020 року. Нінель Марцонь додає, важливо звернутися до лікарів у перші дні захворювання, навіть при підозрі на ангіну. Щоб був ефект від цього препарату, його потрібно ввести до третього дня хвороби. Потім токсин, який виробляє паличка дифтерія, він зв'язується з тканями, випадає плівка, яку неможливо зняти, і вона діє на всі органи і системи, і тоді вже це малоефективний препарат. Джерелом інфекції є носії збудника дифтерії, розповідає завідуюча відділенням для лікування дорослих хворих Хмельницької міської інфекційної лікарні Валентина Кузьміна. Вони самі можуть не хворіти, але передавати іншим людям захворювання. А люди, які не щеплені, вони будуть переносити це захворювання важко. Ця хвороба важка. Одна з найгрізніших інфекційних хвороб, які існують зараз в світі. І для хворих, які не щеплені, вона може закінчитись летально. Тому для наших громадян проводиться щеплення згідно календаря. Місяць тому на Хмельниччині зареєстрували перший за останні 10 років випадок захворювання на дифтерію. Головний епідеміолог Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Олександр Мирний каже, для профілактики захворювання в області є вакцини. Роман Потарчук каже, зробили перше щеплення синові. Вакцину придбали самі. Це безпека для нашої дитини і імунітет для нашої дитини. Вона від дифтерії, від кашлюка, від правця, від поліомієліту. Останні щеплення дітям, згідно з календарем щеплень, роблять в 16 років. Далі кожні 10 років рекомендують отримувати щеплення від дифтерії та правцю. Якщо людина сумнівається, що потрібно щеплення, можна визначити рівень антитіл. Тобто здати аналіз в платну лабораторію і знати, є захисні тіла в організмі чи немає, потрібно щеплення чи не потрібно. Обов'язково це рекомендується для тих контингентів, які тісно співпрацюють з людьми. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. 25 жителів села Кутківці Чемеровецького району зібрались під селищною радою, аби висловити незадоволення ремонтом дороги місцевого значення. За словами Кутковецького сільського голови Віталія Ващука, 2 тижні тому дорогу засипали щебнем. Чоловік каже, люди скаржаться на швидке утворення ям. Водій шкільного автобуса Олег Храплюк щодня перевозить 50 дітей. Їздить за маршрутом селами Дубівка, Кутківці, Закупне. Я долаю кожен день 40 кілометрів. Перевожу близько 50 дітей кожного дня. У нас така дорога горбиста. І це, що підсипають щебнем, воно ніякого ефекту не дає. Така пилюка, що буквально за 10 метрів нічого не видно. Як пройде фура, то нічого не видно.
Місцева жителька Олена Хміль живе в селі 30 років. Каже, скільки пам'ятає, дорога тут була в жахливому стані. Піде дощ, воно вимиє цей камінь, розсипе цей камінь по обочинах і не буде тої дороги взагалі. За словами Олени Хміль, селянам дошкуляють вантажівки. Пилюка страшенна, ну це сиве село робиться від цієї пилюки. Пилюка йде по всьому селі, стоїть як дим. Тут теж сиво все, так що страшно. У 2018 році ми звернулися до районної державної адміністрації і до обласної державної адміністрації стосовно включення її в ремонт на 2019 рік. Станом на сьогоднішній день нам відмовили в ремонті, тому що кажуть, що за браком коштів. Дороги з білощебеневим покриттям дають сильне запилення, зазначає директор державного підприємства служби автомобільних доріг Хмельницької облдержадміністрації Сергій Дуда. По цій дорозі в межах експлуатаційного утримання було проведено ямковий ремонт. Громадяни звертаються і хочуть, щоб з білощебенею дороги ми зробили сьогодні чорне покриття. Це вже наступні питання, які потребують більших коштів. За словами Сергія Дуди, на сьогодні державне підприємство обслуговує 5087 кілометрів і 800 метрів доріг загального користування місцевого значення. З них 80% потребують ремонту. Михайло Жило, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Верховна Рада скасувала депутатську недоторканність. Парламентарі зробили це сьогодні у другому читанні з першої спроби. Приїхав підтримати рішення президент України Володимир Зеленський. Нагадаю, це була одна з його обіцянок. Хто не голосував, знає Дар'я Коваль. Перед голосуванням за законопроект президент України закликав нардепів підтримати скасування депутатської недоторканності. Верховна Рада України, просто зробіть те, що ви обіцяли довгі роки людям, простим українцям. Зняття недоторканності вимагає зараз 90% громадян України. 373. Закон прийнято. Покажіть по фракціям, будь ласка. За відповідний законопроект у другому читанні проголосували 373 народні депутати. Не голосували 28, утрималися 3. Голосів проти не було, однак 3 депутати від Європейської солідарності утрималися. А парламентарі від фракції «Опозиційна платформа за життя» не голосували. Має бути збалансована влада. Якщо недоторканність знімається з депутатів, треба одночасно знімати з суддів. Бо у суддів лишилися ж недоторканність. І з президента України. А вже коли доведено, що він вчинив який злочин, тоді вже процедура імпічмента – це відсторонення від влади з тим, щоб інше. Тобто, ну, знаєте, це абсолютний популізм був сьогодні. Абсолютний популізм, знаєте, такі маргіналізація відбулася сьогодні всього залу Верховної Ради України. Ухвалений закон виключає зі статті 80 Конституції України положення, згідно з яким депутатів не можна було притягнути до кримінальної відповідальності, затримати чи взяти під варту без згоди Верховної Ради. Я сподіваюся, що особисті інтереси і бажання мати, вибачте за такий сленг, корочку, яка буде дозволяти їздити на червоне світло або вести себе дуже нечемно, дуже часто і дуже нечемно по відношенню до інших наших громадян, і розуміння того, що ти можеш порушувати закон і тобі за це нічого не буде, воно все ж таки пішло у минуле. І ми про таку ганебну практику все ж таки забудемо. Недоторканність буде скасована з 1 січня 2020 року. Дар'я Коваль, Ольга Шеремет та Дмитро Панов. Новини на Суспільному. Запобіжний захід у вигляді домашнього арешту обрано чоловіку, котрого підозрюють у неправомірній вигоді. Про це розповів заступник начальника 2-го слідчого відділу Теруправління Держбюро розслідувань, розташованого в Хмельницькому, Михайло Синяк. За його словами, підозрюваний слідчий відділу поліції головного управління Нацполіції в Чернівецькій області. Він, каже Михайло Синяк, вимагав від громадянина за непритягнення до кримінальної відповідальності $500 США. Здійснюється досудове розслідування за фактом вимагання неправомірної вигоди працівником поліції одного з відділів поліції в Чернівецькій області. З вказаним фактом 30 серпня 2019 року було задокументовано факт вимагання неправомірної вигоди та було затримано вказаного працівника поліції. Вказаного працівника поліції обрано запобіжний захід цілодобовий домашній арест. На даний час досудове слідство триває.
Підозрюваному інкримінують частину 3 статті 368 Кримінального кодексу України – одержання неправомірної вигоди службовою особою. Її санкція передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. 30 жителів села Проскурівка Ярмоленецького району приїхали до Хмельницького обласного господарського суду протестувати проти арешту їхнього підприємства. Як зазначає керівник державного підприємства, дослідне господарство Проскурівка Євгеній Добрянський, це блокує рух коштів, додає позивач, керівник товариства з обмеженою відповідальністю агропромислова компанія «Самобранка», який подав позов на суму понад 13 мільйонів гривень та сьогодні на засідання суду не з'явився. Обґрунтовую тим, що якби вони колись надавали послуги цьому господарству, але за великий період часу вони не зверталися, на сьогоднішній день вони на підприємство не звернулися, щоб провести якусь збірку, аудит їхніх документів, показати, вони не приходили, тільки зразу всі побігли в суд, згідно з судочинного законодавства, і вони блокують господарство. Це на сьогоднішній день вже у нас третя інстанція. За його словами, суд виніс рішення про скасування арешту майна господарства, а розгляд справи перенесли на 24 вересня. Це дасть можливість, на сьогоднішній день проводиться посівна кампанія господарства, це посіви зимового ріпаку і зимової пшениці. Це дасть можливість закупити зараз вчасно, ще докупити ЗЗР, засоби захисту рослин, мінерального добрива і людям виплатити заробітну плату. Нагадаю, засновником держпідприємства «Дослідне господарство Проскурівка» є Національна академія аграрних наук України. Підприємство займається вирощуванням зернових та бобових культур і насіння олійних культур та є єдиним насіннєвим постачальником у Хмельницькій області, каже Євгеній Добрянський. Та додає, на листи-запити на вказану адресу реєстрації компанії «Самобранка» приходять відповіді, що його там немає. Місцем реєстрації вказано село Богданівці Хмельницького району. Відкриття спортивного майданчика відбулося в Хмельницькому на території середньої загальноосвітньої школи номер 7. На його будівництво з міського бюджету взяли 1,5 мільйона гривень. Більше у сюжеті Андрія Гуменого. Це спортивний майданчик середньої загальноосвітньої школи номер 7. Директор закладу Алла Смертюк каже, будувати цей об'єкт розпочали у травні цього року. Додає, закінчили роботу раніше зазначеного терміну. Підготовчі роботи відбулися в кінці травня місяця, а потім вже ті роботи, які були зроблені на сьогоднішній день. Цей спортивний майданчик має розміри 25 на 30 метрів. Він є універсальним. Тут діти будуть займатися футболом, баскетболом, тут будуть проходити різноманітні змагання, ігри. Мати двох школярів Леса Гуцал пам'ятає, як виглядав цей спортивний майданчик, коли вона була ще школяркою. Обоє дітки мої в одному класі тут вчаться. Сама вчилася з 81 по 91 рік, тут 11 років. А тепер обоє діток. Так вийшло, що вони пішли в один клас. Учениця Дана Напопіль займається художньою гімнастикою. Дівчина каже, приходить на спортивний майданчик, аби робити розминку. Буду бігати, там з предметом займатися. Можна буде вже бігати і пісок не буде попадати в капці. На зведення цього спортивного майданчику з міського бюджету Хмельницького взяли 1,5 мільйона гривень, каже міський голова Олександр Семчишин. Це другий спортивний майданчик, який збудували та відкрили у цьому році в обласному центрі. За словами заступника директора департаменту освіти та науки міської ради Світлани Губай, такі спортивні майданчики повинні бути в кожному навчальному закладі. Наразі у місті Хмельницькому функціонує 22 спортивних майданчика зі штучним покриттям. Звичайно, маємо надію, що у кожному закладі освіти буде облаштовано такий майданчик. Андрій Губенний, Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельницька регбійна команда «Дюсша номер 1» отримала золото на фіналі чемпіонату України з регбі серед молодших юнаків. Змагання відбулись в місті Одеса. Більше далі у сюжеті. Це перше тренування регбійної команди «ДЮСШ номер 1» після перемоги у чемпіонаті України. Давай, лови, лови! Щоб перемогти, тренувалися щоденно два рази на день, каже головний тренер з регбі «ДЮСШ номер 1» Олександр Мігунов. Ми ціле літо працювали. Ми в хлопців відпочинку було всього-навсього два тижні. Мотиваційний тренінговий табір тут, де наші хлопці також приймали участь. Ми попрацювали, провели збір виїзний ще один.
І цілий місяць ми працювали тут, і в хлопців було по 2 тренування на день. Для Ярослава Мазурка це був перший чемпіонат. Хлопець цьогоріч почав займатися регбі. Я один раз спробував в школі на фізкультурі пограти, і мені сподобалось. Ми там всі атакували і всі защищались. Тільки деколи хто швидший, то біг туди, а хто тяжкіший, то пробивали лінію і віддавали пас. Гравець регбійної команди Андрій Рибчинський каже, його завжди підтримують батьки та тренер. Я подзвонив до батьків і сказав, що ми перемогли, а вони молодці, так тримати. Тренер нам дуже допомагав, він казав нам, що робити, казав, куди ставати. У фіналі чемпіонату України з регбі серед молодших юнаків зустрілися команди ДЮСШ номер 1 Хмельницького та Гард з Дмитрівки Київської області. Перемогу з рахунком 45-0 отримали хмельничани. Наступний чемпіонат України відбудеться серед юнаків до 12 років, додає Олександр Мігунов. Наступні змагання будуть 7-8 вересня. Це будуть змагання до 12 років. Вони пройдуть в місті Рівне. Андрій Гумений, Катерина Шевчук, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. На все добре.